це пан Іван, житель села Тур'ї-Ремети, звернувся до сімейного лікаря в амбулаторію зі скаргами на здоров'я. Каже, вік бере своє. Голова мало болить, у грудях мало щось дергає, не знав, що. Руки свої беруть, так прийшов я маленько до свого сімейного лікаря. Надя провірить, кінь мож. Так, де направить, повище, де не треба бути такої. Ну, це наші пацієнти задекларовані, ми їх знаємо вже давно, працюємо з ними вже багато років, бо я тут вже працюю 12 років, так що ми їх знаємо, з якими хворобами вони приходять, обстежуємо їх по можливості. Приймають тут і вимушених переселенців, що отримали прихисток у Турі-Реметівській громаді. Ось, до прикладу, мама з грудним малюком саме повернулася з амбулаторії. Візит довелося нанести місцевим лікарям через реакцію сина на прорізування зубів. Так, надали його послуги медичні, там лікарі дуже привітні, і пустили, огляд зробили, ну, все добре, тобто немає ніяких зауважень, там претензій, ні, не молодці. Роботи сімейним лікарям Турі-Реметівської амбулаторії додалося, адже населення у громаді побільшало через наплив переселенців. Наразі справляються, приділяють увагу всім. Огляд пацієнтів – це їх введення із народження до смерті, це є профілактика, лікування, консультування, ну і в принципі все. Ну, на даний момент у мене є 1800 там, з копійками декларацій, воно просто коливається, там плюс-мінус. Найчастіше, ну, на даний момент це більше такі якісь простудні, гіпертонія, це є якісь інфекційні, плюс профілактика, тобто це є дітки, це є вакцинація. Два десятка, як мінімум, звернень щодня до кожного сімейного лікаря амбулаторії, а їх тут працює троє. Взимку та влітку у рази більше. Діти в основному йдуть на щеплення, на медогляди. Дорослих в основному основна маса гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції, травм дуже багато звертається. Кожен обслуговує своїх пацієнтів, задекларований. Крім того, зараз обслуговуємо внутрішньопереміщених осіб. Вони у нас не задекларовані, але всю необхідну допомогу ми їм надаємо. Як медичну допомогу, невідкладну допомогу, так профілактику, щеплення, все, що їм необхідно. Для нашої роботи вже у нас є все необхідне. Амбулаторія нова відкрила свої двері у серпні минулого року. До того приймали пацієнтів у старій будівлі без належних умов. Зараз ми маємо в кожному кабінеті проточну воду, теплу, холодну, гарячу. В старій амбулаторії у нас з цим були проблеми періодично, з гарячою особливо проблемою, а так зараз у нас є всі зручності для роботи. Крім комфортних приміщень, амбулаторія обладнана за останнім словом техніки. Тут у нас, вже, слава Богу, в новій лабораторії наявне сучасне обладнання, сучасний гематологічний автоматичний аналізатор, який робить нам кров з формулою. До того часу ми не могли робити кров з формулою. Гематологічний аналізатор, який нам робить біохімічний аналіз, цукор. Робимо аналіз сечі. Всі необхідні аналізи, які ми можемо робити на первинці, ми робимо. Також тут є проточна вода, всі умови забезпечені. Також лікарі забезпечені всім необхідним згідно табельного оснащення для якісного надання медичних послуг. Маємо набір для невідкладної допомоги, з якими ми ходимо на виклики. Всі необхідні медикаменти для першої невідкладної допомоги у нас є, з якими ми ходимо на виклики. Маємо ваги дитячі, ростомір, сантиметрову стрічку для вимірювання дітей. Маємо новий кардіограф, зразу тут на місці знімаємо кардіограму. Дуже зручно. Маємо вже для обстеження маємо пікфлуометри, маємо отоскопи, офтальмоскопи. Маємо сучасний красивий щеплювальний кабінет. В наявності всю вакцину проводимо і вакцинацію від ковіда, і звичайну рутинну дитячу і дорослу імунізацію. Маємо маніпуляційний кабінет. Хворі у нас там отримують і внутрімязеві, і внутрівенні ін'єкції, що їм треба. Крім, власне, Турі-Реметівської амбулаторії, ще 5 амбулаторій, 3 ФАПи і 5 медичних пунктів тимчасового базування. Така структура Центру первинної медико-санітарної допомоги Турі-Реметівської територіальної громади. Послугами первинки охоплюють понад 16 тисяч місцевих жителів та понад 2 тисячі переселенців. Амбулаторії розміщені в більших населених пунктах, такі як Турі-Ремета, Турі-Пасіка, Порошково,
Турія Бистра, Турія Пасіка і Турички. Фельдшерські пункти у нас розміщені у селі Раково, розміщені у селі Туриця і село Вільшинки. Також ті, де більші такі населені пункти від 300 і більше, значить там вже є медичний працівник і розміщений фельдшерсько-акушерський пункт. Згідно з договором, укладеним з Національною службою здоров'я, заклади первинки громади забезпечені всім необхідним. У нас є відповідно переліки медикаментів, які ми зобов'язані забезпечити на нашому рівні. Цей перелік весь забезпечується. Значить, лікарі мають достатньо медикаментів для надання невідкладної допомоги, достатньо дезінфікуючих засобів для забезпечення інфекційного контролю в нашому закладі. Ну, лабораторні також усі хімічні засоби, які необхідні для проведення визначених аналізів. Воєнний час вніс свої корективи у роботу сільської первинки. Найперше, це у всіх закладах подовжили графік роботи у будні та почали працювати і у вихідні. У кожному з організованих пунктів прийому переселенців у населених пунктах громади закріплені лікар та медична сестра. Крім того, доведені до відома вимушених гостей телефони та адреси найближчих медзакладів, куди можна звернутися при необхідності.